І знову у Дніпропетровську гинуть рибалки. Двоє чоловіків провалилися під кригу. Про це журналісти дізналися під час ранкової прес-конференції у міській раді. За іронією долі, там якраз йшлося про безпеку на льоду. Скільки рибалкам не нагадую про небезпеку зимової ловлі, а вони все одно йдуть на лід. З початку грудня у місті сталося 7 нещасних випадків на кризі. Троє людей загинули. Про це розповів на прес-конференції начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Сергій Гайдук. За його словами, рибалок не зупиняє навіть потепління. Улюблене хобі виявляється дорожчим, ніж життя. Юрій Мисов – затятий рибалка. Разом із товаришем вирішив вийти, як сам висловився, на останній лід, який таки виявився останнім для його друга. Сам чоловік дивом залишився живим. Його спасли, звісно. Витягнули, але тільки вже самі розумієте. Ну, а я... Значить, мені повезло. Рибалили чоловіки саме тут, на озері Леніна. Це у Самарському районі одне з відомих місць любителів зимової ловлі. На кригу виходили не вперше, тож і про небезпеку на воді знали не з чуток. Однак біди такої ніхто не чекав. Стало все раптово. Лід тонкий, рихлий був вже. Ну, йшов по льду на велосипеді, катив велосипед. Ну, чувствовал, что что-то трещать начало, но не успел. Рятували потопельників, МНСники. Юрія Мисова дістали з води одразу. Чоловіка із сильним переохолодженням забрала швидка до лікарні імені Мечникова. А от його товариша водолази знайшли вже мертвим. Дістали з-під криги. Наразі Юрій Мисов під пильним наглядом медиків. Чоловік потребує спеціальної терапії. При поступленні температура тіла ми зміряли 29 градусів і почали його согрівання і інфузіонну терапію. И применение всех этих современных методов позволяет спасать таких пациентов, которые имеют риск умереть выше 50%. Лише за останній тиждень це вже друга людина, яка ледь не загинула на кризі, кажуть у лікарні імені Мечникова. Юрію Мисову дійсно пощастило, запевняють медики. Пойдете ще раз на рибалку зимою? Войду, но только не сьогодні і не завтра. Лейла Абасова, Вікторія Машкіна, деталі.